Особлива дата. Україна відзначає 100-річчя від дня підписання акту з Луки. Аварія в Керченській протоці. Танкери, які зайнялися в Чорному морі, незаконно постачали газ до Сирії. Криптовалюта, кібербезпека, енергетика – топ-теми нинішнього форуму в Давосі. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Сьогодні Україна відзначає День Соборності. Цьогорічна дата особлива. Ми святкуємо 100-річчя від дня підписання акту з Луки, тобто воз'єднання України та Західноукраїнської народних республік. Зараз на Софіївській площі тривають урочистості з нагоди свята. У них беруть участь перші особи держави. Під час свого виступу президент Петро Порошенко зазначив, перша українська держава зазнала поразки через нездатність тодішніх політиків об'єднатися. Він висловив сподівання, що таки прорахунки не повторяться. Для досягнення наших цілей нам потрібно берегти і зміцнювати нашу українську єдність і соборність. А тому всім має бути чітко зрозуміло, Україна є унітарна держава з одною державною мовою. Так, записано в українській конституції. І жодних федерацій. І ніяких спеціальних статусів. Єдина, незалежна, соборна Україна. У столиці з нагоди свята традиційно влаштували акцію «Жовтий ланцюг соборності». Символічне об'єднання двох берегів Дніпра бачила Катерина Сривкова. Вже традиційно у цей день кілька тисяч людей вишиковуються на мосту Патона у живий ланцюг соборності. Дві колони несуть прапор України на зустріч одна одній, щоб об'єднати його рівно по центру моста. Єдина соборна Україна. Люди на лівому березі символізують УНР, на правому – ЗУНР. Це така символічна ідея щороку згадувати про те, що ми єдина держава. Після подій 13-14 року зрозуміло, що і наповнення стало глибшим, тому що частина учасників, а може і всі учасники, відчули на собі цей процес боротьби за незалежність і єдність держави. Тепло. Тепло. Любов до України гріє. Кожну колону очолюють хлопці у шинелях, крокують під ритм барабана, скандують та співають гімн. Кожна країна сильна тоді, коли в них є сильні воїни. Саме тому попереду колони йдуть саме хлопці, які символізують воїнів з УНР і УНР. 22 січня 1919 року було ухвалено акт з Луки. Його погодили голова УНР Симон Петлюра і його колега із УНР Євген Петрушевич. А роком раніше цього ж дня Центральна Рада ухвалила четвертий універсал, який проголошував незалежність Української Народної Республіки від Росії і закликав українців на боротьбу з більшовиками. Уперше відзначати цю дату почали наприкінці радянської епохи. У 1990 році майже 3 мільйони людей утворили живий ланцюг від Києва до Львова, який став символом згуртованості українського народу. Це дуже важливий день для країни. Це таке свято, яке просто торкається душі. Вона повинна надихати, вона надихає. Серед учасників є й ті, хто долучається до святкування десятки років поспіль. Ой, так довго не живуть. От скільки є від Софіївської, коли починалося, відчуваємо піднесення надзвичайне. Ми єднаємося, ми показуємо наш код, ми українці. Цьогоріч волонтери і активісти об'єднали береги Дніпра вже у 12-те. Сьогодні зібрали рекордну кількість людей. Катерина Сривкова, Вадим Ревун, новини телеканал Інтер. Сторіччя соборності відзначають по всій країні. У Херсоні на площі Свободи зібрались студенти місцевих вишів. До них приєдналось і старе покоління. Молодь розгорнула великий синьо-жовтий прапор та виконала гімн України. А вже по обіді містяни зберуться біля пам'ятника Кобзареві, аби вшанувати військових, які загинули за незалежність країни. У Харкові біля пам'ятника Тарасові Шевченку з'єднали синьо-жовтим прапором два довгих рушники з орнаментами різних регіонів України. Останнім часом, кажуть, учасники акції, харків'яни глибше усвідомлюють значення та цінність Дня Соборності. Тому сьогодні до пам'ятника прийшло багато молоді. Живий ланцюг вишукувався на межі Рівненщини та Житомирщини. Символічно на кордоні двох областей, які були роз'єднані між УНР і ЗУНР, майже 200 людей нині взялися за руки. Саме тут, 29 років тому, була утворена одна з ланок першого живого ланцюга з Луки. Учасники акції розтягнули українські знамена. Від Рівненщини 100-метровий жовто-блакитний символ нації та від Житомирщини гігантський стяг житий із сотні менших. Східний, Захід разом! Східний,
це вся наша спільна родина одна, від Сяну до Кавказу, від Севастополя аж до Стародуба, скрізь ми всі разом. І навіть якщо хтось живе в іншій країні, наприклад, то треба все одно всім вітатися. Об'єднання наших земель в одне ціле – це прагнення багатьох людей, знаменитих. І хотілося б долучатися до них і продовжувати цю справу, об'єднувати наші всі землі в одне ціле. Це свято об'єднання всієї України, щоб ми були разом, жили в мирі, злагоді, вся нація наша. За руки з Житомирщини, так. До подій на сході країни. Минулої доби окупанти двічі порушили режим припинення вогню. Російські найманці з гранатометів били по околицях Мар'їнки під Донецьком, а на півдні – по Водяному. Жоден український боєць не постраждав. Вогнем у відповідь армійці знищили одного бойовика. Сьогодні на лінії розмежування обстрілів не було. А про те, як українські захисники запобігають вилазкам диверсійних груп противника в районі Мар'їнки, розповість Геннадій Вівденко. Кілька разів наші бойові машини піхоти проїжджають вулицею, прогрівають техніку. Це своєрідна профілактика для них у люті морози південніше окупованого Донецька. Ворог тут стає дедалі зухвалішим. Противник ворог бродить занадто часто. Треба їх звідси, звісно, виганяти. За наказом командирів наші вогнем зустрічають диверсійні вилазки російських окупантів. Ми ж намагалися не відповідати, але ж теж неможливо постійно, якщо вони вже прицільно починають робити працювати. Вже десь майже тиждень вони активізуються. Активізуються і доволі інтенсивно. Вже є гранатометні постріли знову пішли. З такою тенденцією невідомо, коли скільки вони вже до крупного калібру перейдуть. Але враховуючи минулий досвід, такі перейдуть. Навпроти терикони. Саме звідти бойовики чинять вогневий тиск на українські позиції. В них є домініруючі висотки, з яких їм усе добре просматрюється. Також з цих висот йде коректировка вогня, прикриття їхніх груп. Ну, тим не мені, постійно їх обнаружуємо. Проходу їм не даємо. Але найбільше дошкуляють ворожі снайпери. Зараз тут типовий характер снайперської війни. Ворог ховається у таких от напівзруйнованих будівлях з того боку. Веде вогонь з метою нанести максимальні втрати нашим силам. Утрати наших на цій лінії зіткнення мінімальні. Українські бійці навчені, а ще у доброму гуморі. У Тараса, наприклад, підшоломник святковий. І... новогоднє настроєння. Та що та погода не новогодня? Та як це не новогоднє? Сніг іде? Праздничного настроєння хочеться. Водночас тут триває війна. Досвідчені бійці приховують від рідних, де саме вони перебувають. Чесно, вони думають, що я на полігоні. Скажімо так. Особа не розказує, не треба їм лишній раз нервничати. Геннадій Вівденко, Дмитро Розкольніков, Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Адвокат Микола Полозов назвав єдиний шлях звільнення українських військовополонених моряків. За його словами, це консолідований зовнішній тиск на Кремль з боку України та її західних партнерів. Захисник також розповів, що психологічний стан українських моряків хороший, на самопочуття вони не скаржаться. Танкери, які напередодні зайнялися у Чорному морі, незаконно постачали газ до Сирії. Про це повідомило Міністерство з питань тимчасово окупованих територій. На них не працювала система ACE. У міністерстві кажуть, що наразі складно встановити походження палива, яке перевозили. Проте, за наявною інформацією, танкери доправляли газ, видобутий з українського шельфу. У Мінтут додають, що ці судна раніше порушували режим тимчасово окупованих територій. Нагадаю, напередодні ввечері в районі Керченської протоки сталася пожежа на двох танкерах під прапором Танзанії Венеція. Попередня назва – Канді та Маестро. За 16 кілометрів від берега на одному з них пролунав вибух. За останніми даними, 14 людей загинуло, ще 12 урятували. Доля решти поки що невідома. Загалом на облавках перебували понад 30 моряків. Консули наразі з'ясовують, чи могли серед них бути українці. В Одесі невідомі намагалися підірвати ресторан. Це вже другий такий випадок за останні два дні. За даними правоохоронців, інцидент стався на узбережжі. Вибух пролунав близько 8 ранку у технічному приміщенні закладу – у пральні. Ніхто не постраждав. На той час людей поблизу не було.
Вибуховою хвилею висадило шибки, частково пошкоджено фасад будівлі. На місці працюють слідчі. Нагадаю, напередодні в іншому ресторані міста теж стався вибух. Поранення отримав випадковий перехожий. У селі Шевченкове Одеської області кількість хворих на кір зросла до 48. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. До лікарні забрали лише двох маленьких пацієнтів. У цих недуга спровокувала пневмонію. Решту лікують удома під наглядом медиків. Їхні батьки, члени релігійної громади, категорично відмовляються відправляти дітей у лікарню. Раніше так само через релігійні переконання вони не зробили малюкам щеплення, тому і стався спалах захворювання, вважають лікарі. У селі на 3 тижні зачинили школи та дитсадки. Там произошел занос инфекции, приехали семья с больным ребенком, которые потом они были на собрании, где было более 300 человек всего поселка, в том числе все дети, и после этого вот пошла заболеваемость. Мовчання – теж убивство. Акцію під таким гаслом напередодні влаштували під стінами Шевченківського райсуду Києва рідні та близькі Сергія Олійника. Ветерана АТО та голову спілки мігрантів України вбили у столиці біля Золотих Воріт 22 червня 2017 року. Підозрюваний Анатолій Чевиков уже 20 місяців у СІЗО, але вирок суд чомусь досі не може ухвалити. Біля будівлі суду десятки людей. В декого у руках плакати, на очах пов'язки. На землі тіло чоловіка, а поряд скривавлений ніж. Так рідні й близькі вбитого ветерана Сергія Олійника хочуть нагадати всім про жорстоку загибель у мирний час, за яку досі ніхто не покараний. Батько Ярослава – це ветеран АТО, і в самому центрі Києва 20 місяців тому його вбили. Люди мають знати, що відбувається в мирному Києві, коли у нас іде війна. Сергій Олексійович, працюючи головою Всеукраїнської профспілки, пішов в зону АТО добровольцем. Він там більше року був, і він навіть не отримав ні одної царапини, хоча він служив і воював в Мар'їнці, був в розвідгрупі. За 20 місяців розгляду справи майже стільки ж судових засідань. Результат завжди один – їх переносять. Підозрюваному Анатолію Чивікову продовжують термін у СІЗО. Щоразу на 2 місяці. Друзі родини вбитого ветерана переконані, процес затягують умисно. За останній рік у 2 адвокатів двічі помирали родичі. Перед судом. Ну, я розумію, що всяке буває в житті, але це, мені вважається, що це дуже таке найменш імовірно, коли вдвох одразу протягом року помирають родичі. Рідні вбитого ветерана Сергія Олійника перестали вірити у справедливість, коли не чує суд, лишається привернути увагу громадськості. Кожен із нас може оказатися на місці мого папи. От в мирному Києві, серед білого дня, да, убили мого отця, ветерана АТО, і пройшло 20 місяців. А убийца до сих пор не наказан. И какой резонанс, да? И все равно дело продолжается 20-й місяць. Минулого разу рішенням суду термін отримання Чивікова у СІЗО продовжили до 10 березня. Захист підсудного мав представити суду своїх свідків. Але й цього разу засідання перенесли на 5 лютого. Анастасія Старовець, Сергій Рьомінко, новини, телеканал «Інтер». Без Трампа, Макрона і Мей. У Давосі стартує 49-та щорічна сесія Всесвітнього економічного форуму. Він збере близько 3 тисяч представників органів влади, міждержавних структур, керівників найбільших компаній і банків. Серед запрошених, зокрема, і президент України Петро Порошенко. Натомість лідери Франції, Британії та США приїхати до Швейцарії не змогли. В усіх свої причини. Дональд Трамп скасував візит через урядовий шатдаун. Еммануель Макрон через протести жовтих жилетів. Терезу Мей тримає вдома неузгоджений план Брекзиту. У програмі цьогорічного форуму 350 сесій. На них учасники обговорюватимуть міжнародну взаємодію в епоху розвитку технологій та цифрову економіку. Також серед топ-тем – криптовалюта, кібербезпека, проблеми соціальної нерівності та енергетичні прогнози. Триватиме форум до 25 січня. План Б щодо Брекзиту представила у парламенті прем'єрка Великої Британії Тереза Мей. Так намагалася здобути лояльність колег, які 15 січня не затвердили підтриману її урядом угоду. Мей заповнила
запевнила, що повернеться до переговорів із Брюсселем щодо ірландського кордону, а також додала, що тепер парламент відіграватиме важливішу роль у визначенні умов виходу країни з Євросоюзу. Та у більшості присутніх її промова схвалення не отримала. На думку лейбористів, Мей просто повторила свої попередні тези, голосуватимуть за неї. За новий план у Палаті громад наступного тижня, у вівторок, 29 січня. Рівно за два місяці до ймовірної дати виходу Британії зі складу ЄС. Кількість жертв вибуху трубопроводу з пальним у мексиканському місті Тлауелілпан зросла до 91 людини. Щоб опізнати багатьох загиблих, знадобиться досить тривала експертиза ДНК. Настільки обгоріли їхні тіла. Близько півсотні постраждалих досі в лікарнях. Нагадаю, у п'ятницю, 18 січня, невідомі під'єдналися до трубопроводу. Близько тисячі місцевих жителів зібралися біля отвору, щоб злити пальне у каністри та відра. Тієї миті бензин спалахнув. На північному сході США негода цими днями забрала житті шістьох людей. У передмісті Чикаго через фатальну випадковість загинула 12-річна дівчинка. На неї обвалилася снігова фортеця, власноруч побудована дитиною. Упродовж вихідних у кількох штатах регіону вирвали хурделиці. За ними прийшли заморозки. Від Нью-Йорка до Бостона температура впала майже до мінус 20 градусів за Цельсієм. По всій Америці затримали понад 20 тисяч авіарейсів. Та вже найближчим часом синоптики прогнозують потепління. Завалило снігом і гірські райони на півдні Польщі. У селищі Лялики будинки засипало по перший поверх. Місцеві мешканці мусять прокопувати собі стежки. Люди кажуть, на морозі сніг став твердим і нагадує заморожений бетон. 10 доріг, які ведуть до селища, непрохідні. Влада застосувала важку техніку. Поки що у нас майже 10 доріг заблоковані. Вони або частково, або повністю непрохідні. Ми постійно намагаємося розчистити ці автошляхи. На щастя, від п'ятниці не сніжило. Однак встановилися дуже низькі температури з кінця минулого тижня. І це вже не просто сніг, а заморожений цемент. Ми мусимо використовувати екскаватори, вантажівки і іншу техніку. Забрудненість повітря в Македонії перевищила норму в 10. Через це зимові канікули школярів продовжили на 3 дні. У Скоп'є плату за паркування збільшили удвічі, щоб місцеві жителі менше їздили автомобілями. Людям поважного віку та із хронічними захворюваннями дозволили не виходити на роботу. Рекордне забруднення зафіксували у пік опалювального сезону через використання вугілля та іншого твердого палива. Окрім того, у місті переважають старі автомобілі. Їхні викиди небезпечні для довкілля. Ми намагаємося припинити процес забруднення повітря. Уряд запровадив спеціальну програму та виділив гроші, тому що викиди в атмосферу та вихлопні гази стали найбільшою проблемою у Македонії. Ми маємо звертатися саме до безпосередніх забруднювачів. Ми повинні розібратися з ними. Я думаю, головна проблема – погане планування простору. Високі будівлі перекривають надходження повітря. Колективний день народження відсвяткували діти-біженці із Канзас-Сіті. Більшість із них гадки не мають, коли народилися та ніколи не відзначали цей день. Порадувати їх вирішила місцева громадська організація. Як усе минуло, розкаже Віталій Кошмарук. Кольорові повітряні кульки, стіл, завалений подарунками та надувний замок – усе, як на звичайних дитячих уродинах в США. У Канзас-Сіті для усіх місцевих дітей-біженців одночасно влаштували день народження в американському стилі. Спільне свято уже 4-й рік підряд організовує громадська служба «Делла Лем». У нас тут є великі торти, а також карнавальні ігри та замок, у якому можна пострибати. Це все типово американські розваги і речі. Кожна дитина, яка сюди увійшла, вийде звідси із подарунком. На свято прийшли діти із сім'ями, які колись жили в Конго, Судані, Сомалі, Сирії та Бутані. Майже всі не знають, коли у них день народження. До США мігранти потрапили без документів, а на батьківщині їхні уродини взагалі могли не святкувати. Тому у міграційних службах шукачам притулку за замовчуванням ставлять дату 1 січня. Вечірка призначена для тих, хто приїхав у цю країну і не має зафіксованого дня народження. Ми намагаємося цього холодного січневого дня влаштувати святкування іменин для багатьох людей, які, напевно, ніколи не мали можливості просто розважитися на звичайній вечірці в американському стилі. Організатори кажуть, хочуть не лише порадувати біженців, а й допомогти їм інтегруватися у суспільство.
Все добре, тому що на святі зібралися люди різних країн, культур та релігій. Ніхто не концентрується на тому, звідки ти або яку релігію сповідуєш. Усі раді поспілкуватися та насолоджуються святом. Це свято свідчить про те, що нас тут раді бачити, і ми частинка усієї громади. Подарунки та гроші для іменинників приносили місцеві жителі. Окрім того, під час самого свята вони влаштовували розваги для дітей, загортали пакунки та розставляли декорації. Віталія Кушмарук, новини, телеканал Інтер. Влада Китаю визнала генетичні експерименти над ембріонами незаконними та обіцяла, що вчений Хе Цзянькуй та його колеги будуть покарані відповідно до закону. Про це повідомляє китайська інформагенція Сіньхуа. Про свої наукові здобутки Цзянькуй розповів торік у інтерв'ю Associated Press. За його словами, у листопаді народилися близнюки, у яких він ще на етапі формування у лоні матері нейтралізував один із генів, таким чином сформувавши стійкість до зараження ВІЛ. Правоохоронні органи Китаю взялися розслідувати цю справу. Зараз генетично відредаговані малюки та їхня матір перебувають під пильним наглядом лікарів. Новий міжнародний аеропорт відкрили у Ізраїлі. Його побудували біля Червоного моря, щоб приваблювати у регіон більше туристів. Литовище під назвою Рамон розвантажуватиме у разі потреби головний аеропорт у Тель-Авіві – Бун-Гуріон. Воно обслуговуватиме близько 2 мільйонів пасажирів. Щороку Рамон, обладнаний злітно-посадковою смугою, завдовжки понад 3,5 кілометри та стоянкою для літаків на 9 місць. Зараз він приймає лише внутрішні рейси. У китайській провінції Юннань поліцейські затримали страуса за порушення правил дорожнього руху. Птах бігав дорогою і заважав руху автотранспорту. От водії і викликали патрульних. Правоохоронці затримали порушника та повернули його господареві. Минулося без кайданків. Названа донька у Васильківському центрі для реабілітації диких тварин, що на Запоріжжі, дворовий собака вигодовує тигриня. Щойно дитинча побачило світ, як батьки, амурські тигри, відмовилися від нього. Тож на допомогу прийшли Добі, яка напередодні сама стала мамою. Про виховання дикого кошеняти – наші кореспонденти. Все хорошо, Добі. Все хорошо. Вот она. Родинну ідилію двох цуценят і тигриняти довелося порушити заради телезйомок. Ця картонна коробка – тимчасовий притулок для новонароджених. Сюди дикі кошеня принесли тиждень тому з вольєра. Господарі звіринцю, кажуть, були неабияк здивовані несподіваною знахідкою. І в зимньому поміщенні, куди прячуться від холоду і сирості тигри, коли ми почали міняти підстілку, ми обнаружили в пучці соломи ось цю маленьку кроху. Та виявилось, тигриця не хоче годувати дитинча. Дикі кошеня залюбки прихистили біля себе Добі. Кілька років тому безпритульна тварина сама прибилася до звіринцю. Тепер, кажуть господарі, собака віддячує. Ця істощена така жалка собачка. Було її безумно жалко. І от зараз нам вона віддає свою любов і ніжність. Вот этому малышу. Теперь, мне кажется, это одна из самых любимых ее дочек. Как видите, она вот с тревогой смотрит, не обидим ли мы ее. Зі своїми молочними сестрами дикі кошеня поки що ладнає. А ось чи триватиме дружба між тигром та собаками і далі, кажуть, подивляться. І пригадують, як на початку створення звіринцю їхніх перших підопічних левів Самсона та Катю виховувала кішка. Вот когда и Катя, и Самсон были уже взрослыми, кошка могла свободно заходить к ним в вольер и вместе с ними кушать мясо. Зараз молока у Добі вистачає, тож тигриня впевнено набирає вагу. Чим більше, чим дольше, тим краще, звісно ж, хочеться, щоб у нашої Добі було молочка побільше. Ну, хоча б місяць, поки проріжуться зубки у малышки і почне приймати понемножечку м'ясо. Ім'я тигриняті ще не давали. Вирішили не поспішати, нехай підросте і проявить свій характер. Ольга Клюєва, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запорізька область. Номінантів цьогорічної премії «Оскар» сьогодні оголосить Американська академія кінематографічних мистецтв. Початок церемонії запланований на 15:20 за київським часом у Лос-Анджелесі. Транслюватимуть її на сайті «Оскар» і на сторінках кіноакадемії у соцмережах. Натомість вручатимуть золоті статуетки 24 лютого у Голлівуді.
Такі новини на цю годину. О 17:40 перші підсумки дня підіб'є Олексій Фадєєв. Я вітаю вас з Днем Соборності. Бажаю єднання та миру. Побачимося завтра на інтернеті.